Шановні люди, автори Черкасов та Ковальчук, за родинна зоза Тимус. За родинна зоза або Тимус є периферійним лімфоїдним імунним органом, у якому відбувається антигенно-залежна проліферація і диференціація субпопуляцій Т-лімфоцитів і стовбурових клітин. У подальшому Т-лімфоцити стимуса потрапляють у кров і заселяють тимусозалежні зони Т-зони вторинних лімфоїдних органів. Тимус розташований за грудниною у верхньому середостінні між правою і лівою середостінними частинами пристінкової плеври, у верхньому міжплевральному полі. Він складається з двох асиметричних видовжених часток правої і лівої часток. Лобідекстер і сіністер, які з'єднані між собою у середній частині. Нижня частина кожної частки розширена, досягає рівня четвертого ребрового хряща, а верхня частина часток звужена. Ліва частина в більшості випадків довше за праву. Переважні частки виступають в передню ділянку шиї у вигляді двозубої вилки. Ось чому раніше тимус називали вуличковою залозою. Загрубнена залоза вкрита тонкою сплющеною тканинною капсулою, капсула, від якої всередину органи відходять кіркові прогородки септі кортикаліс, що розділяють її на численні часточки загрудненної залози лобулі тімуті, розміри яких коливаються від 1 до 10 мм. Численні епітеліоретикулоцити, особливі епітеліальні клітини зірчастої форми, з'єднуючись між собою довгими розмеженими відростками, утворюють тривимірний каркас органу. В комірочках цієї сітки каркаси містяться клітинні елементи паренхіми тимусу. Епітеліоретикулоцити мають велике кругле світле ядро, в якому міститься переважно еохроматин і чітке ядерце. Цитоплазми відносно мало. У ній поблизу ядра розташовано небагато пучків томофіломентів. Вони проникають у відростки епітеліоретикулоцитів і досягають дисмосом, що утворюють міжклітинні контакти між відростками цих клітин. У цитоплазмі міститься помірна кількість мітохондрій,
багато вільних робосом і включені в екогену. У деяких ділянках цитоплазми добре розвинена гранулярна ендоплазматична сітка. Крім того, виявляються великі електронні щільні лізосомоподібні гранули, а також дрібні щільні кулясті гранули, схожі на секреторні. У цитоплазмі присутні гранули кулястих мембранних вакуоль, що містять аморфний матеріал помірної електронної щільності, який нагадує капельки слизу калихоподібних екзокриноцитів. Окрім того, епітеліоретикулоцити синтезують біологічно активний поліпептид тимозин, що регулює диференціацію Т-лімфоцитів. Паренхіма загрудненої залози тимуса побудована в основному з рідних субпопуляцій Т-лімфоцитів, а також макрофагів, незначної кількості фібробластів, міофібробластів і тканинних базофілів. Периферійна частина часточки називається кірковою речовиною загрудненої залози – кортекс тіні, а центральна ділянка часточки на гістологічних препаратах дещо світліша мозковою речовиною загрудненої залози – медуля тіні. У кірковій речовині компактно розміщені малі та середні лімфоцити в оточенні макрофагів. У кірковому речовині з червоного кісткового мозку з кров'ю потрапляють попередники Т-лімфоцитів, які під дією тимозину проліферують. У субкапсульній зоні кіркової речовини є багато Т-лімфоцитів, зокрема лімфобластів, великих клітин діаметром 12-18 мікрометрів. Лімфобласти мітотично поділяють і мігрують у мозкову речовину. Поступово дозрівають, перетворюючись на малі лімфоцити діаметром 6-7 мікрометрів. Кожен лімфобласт у результаті 6 послідовних мітотичних поділів утворює 128 малих лімфоцитів. Мозкова речовина часточки тимуса утворена малими, середніми і великими Т-лімфоцитами, які оточені епітеліоретикулоцитами і макрофагами, але кількість цих клітин значно менша порівняно з кірковою речовиною. Характерною морфологічною ознакою загрудненої залози є наявність у мозковій речовині часточок особливих кумових нашарувань епітеліоретикулоцитних клітин, які називаються тільцями тимуса – корпускулятіні.
20 i do 200 мікрометрів. У кільцях тимуса сплощені епітеліоретикуляторні клітини, розміщені коловими шарами, нагадуючи цибулину. Клітини з'єднуються між собою численними десмосомами. У їх цитоплазмі містяться гранули кератохіаліну, кератину, пучки фібрил. Кератинізація клітин тілець посилюється в напрямку дії їх периферії до центру. При нашаруванні на тільце тимуса нових клітин живлення клітин, що міститься в центрі тільця, погіршується, і вони тенуруються, і вони дегенерують. Тому у центрі великих тілець Гассана міститься клітинний детрит, оточений епітеліоретикуляторними клітинами з великим вмістом кератину. Функція тілець ще невідома. У мозковій речовині часточок є багато посткапілярних вен, через стінки яких у кровоносні русло поступає рецикулярний пул субпопуляції Т-лімфоцитів. Кровопостачання та інервація тимуса. Тимус кровопостачає юки загрудненої залози, рани тимуці, що відходять від внутрішньої грудинної артерії, дуги аорти і плечоголовного стовбура. Ці артерії розгружуються на міжчасточкові і внутрішні часточкові судини, з яких відходять дугові артерії, що грузяться на капіляри. У кірковій речовині часточок капіляри формують численні дуги, аркади, які настоможують між собою, після чого прямують у мозкову речовину, де проходять у посткапілярні вени мозкової речовини, що виставлені ендотеліоцитами призматичної форми. У кірковій речовині часточок капіляри оточені тонкими сполучно-тканинними перевоскулярним простором, що містить тонкі колагенові і ретикулярні волокна. Цей просвіт іззовні обмежований суцільним шаром епітеліоретикулоцитів, з'єднаних між собою десмосомами. У перевоскулярному просторі містяться макрофаги, лімфоцити і циркулює міжклітинна рідина. Вени загрудненої залози, вени тимуці, впадають у плечоголовні вени і внутрішні грудні вени. Лімфатичні капіляри, які оточують часточки, формують лімфокапілярні сітки,
ale jednych відходять лімфатичні суди, що впадають у трахеобронхові і притрахейні лімфатичні вузли. Тимус і нервові гілки – автономна частина периферійної нервової системи. Парасимпатичні гілки блукаючих нервів і післявузлові симпатичні волокна, що відходять від шиногрудного і верхньогрудного симпатичних вузлів. Гематотимусний бар'єр. Однією з особливостей будови гемомікроциркуляторного руху тимуса є наявність у кірковій речовині часточок гематотимусного бар'єра. Він утворений сіткою гемокапілярів, перевоскулярним простором і суцільним шаром, розміщених на базальній мембрані епітелію ретикулоцитів, що супроводжує усі судини гемомікроциркуляторного русла, зокрема посткапілярні вени. Такий бар'єр надійно захищує парохіму тимуса від антигенів, що циркулюють у кровоносному руслі. Розвиток і вікові особливості тимуса. Структуру і функцію тимуса неможливо розуміти, не знаючи його ембріонального розвитку. Загруднення залоза починає формуватися у зародка на 4-5 тижні із епітеліальної клітини. 3-4 зебрових кишень з кожного боку, що у вигляді тяжів виростають холодально у мезенхіму. З епітеліальних клітин, що інтенсивно метотично поділяються, утворюються епітеліоретикулоцити. На другому місяці ембріонального розвитку епітеліальний зачаток тимуса виростають кровоносні капіляри, з яких у тканину проникають стовбурові клітини, попередники лімфоцитів. Ці клітини розташовані на периферії зачатка. Інтенсивно метотично поділяються, диференціюються у малі лімфоцити, а потім мігрують у глибину органу. Поділ тимуса на часточки тіркової мозкової речовини відбувається на 3-му місяці розвитку. У немовлят маса загрудненої залози складає у середньому 13,3 грами. Упродовж перших 3 років життя дитини тимус росте найінтенсивніше. Загруднена залоза досягає максимального розвитку у дітей і підлітків віком 12-16 років, тобто в період статевого дозрівання організму. Тоді маса становить в середньому
37,5 граммов, а должина 7,5 и до 16 сантиметров. З віком маса тимуса поступово зменшується. У віці 16-20 років дорівнює в середньому 25,5 грамів. У людей віком 21 і до 36 років 22,3 грами. У людей похилого віку маса тимуса становить 13 і до 15 грамів. Тимус тільця, тільця гасене, діаметром 35-40 мікрометрів і більше вже наявні у загрудненні залози намовляти. До 4-8 телець на зрізі кожної часточки. Надалі їх кількість і розміри зростають. У 8-річних дітей діаметр тимусних телець досягає 140 і до 320 мікрометрів. У дорослих людей дрібні тільця трапляються рідко. У дітей і підлітків загруднена залоза м'яка сіро-рожевого кольору. До 10-річного віку в часточках тимуса переважає кіркова речовина. Хоча починаючи з 3-4 року, товщина кіркової речовини зменшується, а в її внутрішній межі стає нечіткою. У 10-річних дітей об'єм кіркової мозкової речовини у часточках тимуса майже однаковий. Надалі поступово товщина кіркової речовини часточок зменшується, а об'єм мозкової речовини збільшується. Одночасно з перебудовою і зміною співвідношення кіркової і мозкової речовин у паренхіму тимуса утворюється жирова тканина, а також розростається сполучна тканина. Якщо у немовлят сполучна і жирова тканина складають тільки 7% від маси тимуса, то у 20-річних людей вона досягає 40% і надалі її кількість зростає. У людей похилого віку лімфоїдна тканина тимуса повністю не зникає. Вона представлена окремими острівцями, які оточені жировою і сполучною тканинами, які складають до 90% маси органу. Відсутність вікової інволюції загруднення залози призводить до важкого захворювання тиміко-лімфатичного статусу. При цьому зменшується опірність організму до інфекцій та інтоксикації, зростає загроза виникнення злоякісних отворів. При дії на організм різноманітних
депрессиях, при травмах, интоксикациях, инфекциях тощо, може настати так звана акцидентальна інволюція тимуса. При цьому за рахунок апоптозу масово гинуть лімфоцити, переважно кіркові речовини. Частина лімфоцитів швидко надходить у кров і мігрує у вторинні лімфоїдні органи. Проліферують епітеліоретикулоцити, наслідок чого зникає межа між кірковою та мозковою речовиною у часточках. Такі морфологічні